Господи, ребята, ну для начала читайте правила. Достали, разбудили. Нужно было спокойно поспать. Ты больше, что автобус не едет. Ура. Я не совершеннолетний. Ты не совершеннолетний, ты не знаешь, что я учусь в школе еще. Школьникам обязательно платить по автобусу за проезд. Чего? Ученический специально делается. Так делай, человек, проездной ученический, если у тебя будет, и ученический билет. Сейчас тогда... Фотку. Марки, покажите фотку. Даже еще фотка. Без присуди, без присуди повинні мати документи. Не повинні мене разу це з тобою писати. І школи зараз немає. Що це немає, так це не значить, що на школі? Ні, звісно, дуже туди проїзд. Повинна бути документ. Ви в метро зайдіть, так покупіть. Документ повинні. Який? Хай не що вони так робити будуть. 6 років скачується брат. Знаєте так? У метро, ви пройдете так, що по своєму телефону. Хлопці, хлопці, молоді люди, вийдіть, будь ласка, ви пішком пройдете до школи. Яка там школа? Вони так, до школи пішком пройдетеся. А нам на транспорт треба їхати слідуючий. Починаємо. Ну ви тут поліцію тут не теж придумуєте. Мені салон. Ну весь салон, не ходите, куди не надо. Да, оставьте их в покое, пусть едут, наконец вызовите полицию, заблокируют перед и выпустят их все. Вызовите полицию, будете разбираться. Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на